Останніми роками мешканці гуртожитку по вулиці Київське шосе 56 не можуть спокійно спати. Все через те, що з дня на день їх можуть виселити із власних кімнат. Сім'я Кривобоків прожила тут близько 30 років. Глава родини Анатолій Дмитрович все життя пропрацював у гаражі підприємства «Полтава Агротранс». Саме цьому підприємству тривалий час і належав гуртожиток, де живуть Кривобоки. Все время почти що їздив по командировках, спав у машині. В основному така робота була, що я вдома фактично не жив. Стояв перший в черзі на квартиру, але за певних обставин чоловіка змістили на декілька позицій нижче. Після мене устроїлася кладовщиця, в неї теж було троє дітей. І вона, коротше, мене подвинули на це. Я стояв перший на очереді на квартиру, але так і не прийшлося її отримати. В результаті сім'я так і залишилася жити у кімнаті гуртожитку. І ту зараз забирають. У нас троє дітей. Одержували ми цю кімнату як багатодітна сім'я. Зараз нашу кімнату продали і нас виганяють на вулицю. Полтава Агротранс продав якомусь Бондарю Геннадію Григоровичу. 26 років як приписаний там і вдруг виходить, я проживаю у чужій квартирі. Як так може бути, я не знаю. Не знають цього й інші мешканці гуртожитку. Розповідають, у них спільна проблема. Кімнати, в яких вони проживають, купили невідомі особи. Купили разом із своєрідним бонусом, із зареєстрованими там мешканцями. Вже навіть не моя фамілія, а вже оцю Бондар якийсь. Ось, дивіться, ось це вже четверте. Вже не Жук, в мене Жук фамілія, це вже кімната моя. Так, а що це за бумажка? Ну, це йти в поштове відділення, отримати письмо. Щось отримати, так? Так, заказне письмо. В паспорті ж, демонструє чоловік, стоїть офіційний штамп із реєстрацією за адресою вулиця Київське шосе 56. В зв'язку з цим частині мешканців не залишалося нічого іншого, як звернутися за допомогою до юристів. Євген Портянко розповідає, спочатку було незрозуміло, кому і на яких підставах були продані кімнати, але з часом завіса привідкрилася. Ось в цій інформаційній довідці з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно вказана актуальна інформація про об'єкт нерухомого майна та про право власності. Тут зібрані прізвища нових власників кімнат. Всього близько 40 чоловік. Ситуація стала прояснюватися, зазначає юрист, коли новоспечені господарі кімнат у гуртожитку по Київському шосе 56 почали діяти активніше. Щодо виділення в натурі даних кімнат, зокрема, щоб призначити або визначити окрему адресу і поставити лічильники, оскільки це гуртожиток. Щоб це було індивідуально визначене житло на подобі квартири, не кімнати. І в цьому позові зазначалися вже нові власники, які ж взяті з реєстру. Позов до суду був поданий до нинішнього юридичного власника гуртожитка товариства «Полтава Інвестжитло», попереднього власника ТОВ «Полтава Агротранс» та нотаріуса, який посвідчував угоду. Вимоги позову наступні – визнання договору купівлі-продажу недійсним та скасування державної реєстрації. Ми чекали, коли нарешті держава виконає свою ж обіцянку про приватизацію житла громадянами, проживаючими в гуртожитках. Є такий закон, він діє на сьогоднішній день. Наш будинок знаходиться у програмі приватизації житла по місту Полтаві на жовтень 2015 року. Ми дуже чекали цього дня, коли ми зможемо, наконець-то, реалізувати своє право згідно Конституції. Та вже пройшла і середина жовтня, але жодних результатів діяльності міської влади у цьому напрямі мешканці так і не побачили. Зі своєю проблемою, розповідають люди з Київського шосе, вони зверталися до різноманітних інстанцій, починаючи від прокуратури та закінчуючи представниками місцевої влади та кандидатами в депутати. Але майже ніяких конкретних дій за результатами цих скарг так і не відбулося. В прокуратурі Полтави підтверджують неодноразові візити. Перший заступник прокурора розповідає, ними було встановлено, що право власності на вказаний гуртожиток було визнано за публічним акціонерним товариством «Полтава Агротранс». Зробили це на підставі рішення господарського суду, яке в подальшому підтверджувалося рішенням вищих судів. Пересічні сроки на оскарження цих рішень в один рік, які встановлені законодавством, вже пройшли, тому прокуратура міста не зверталась до суду з
для скасування вказаних рішень. Відтак зараз прокуратура через зміни в законодавстві вже не має права займатися цією справою. Право ж на свої кімнати необхідно відстоювати у судах, радить прокурор. Сім'я Кривобок так і зробила. Приміщення Октябрського районного суду чекають, доки почнеться засідання. Справу має вести суддя Олена Шевська. Але розгляд так і не починається. В результаті засідання знову перенесено. Цього разу, говорять люди, воно має відбутися вже після виборів. Що робити, аби зберегти житло, невідомо. Один із варіантів, який пропонувала свого часу ПАТ «Полтава Агротранс» – придбати кімнату у підприємства. Інакше вона буде продана третім особам за 1200 гривень за квадратний метр. Приходили людям і листи повідомлення про виставлення кімнати на вільний продаж. Але тут виникає проблема з підприємством, що пропонує купити кімнату. В одному абзаці воно називається ПАТ «Полтава Агротранс», а вже в наступних назва інша – ПАТ «Полтава Автотранс». Яке з цих підприємств пропонувало придбати кімнату, залишається лише здогадуватися. Оскільки «Полтава Автотранс» – це товариство, що володіє автостанціями області і аж ніяк не має відношення до гуртожитку по Київському шосе 56. Тим не менше, кімната таки була продана. Згідно договору купівлі-продажу від 19 листопада 2014 року ПАТ «Полтава Агротранс» передає, а Бондар Геннадій Григорович приймає у власність наступне майно – 43 п'ятитисячні частки у праві власності на будівлю гуртожитку по вулиці Київське шосе номер 56. Продаж чиняється за 35 тисяч 600 гривень. Мешканці гуртожитку запевняють, тих, хто придбав кімнати, ніколи не бачили і не чули про них нічого. Вони були певні, то «Полтава Агротранс», від якого отримували кімнати, не вчинить так з людьми і не продасть їх житло разом з ними. Але в цьому році тутешні дізналися шокуючу інформацію. У гуртожитку з'явився новий власник. Про це людей повідомили через оголошення. Його побачили на стіні. Нове підприємство-власник зветься «Полтава Інвест Житло». Чим воно займається, доводиться лише здогадуватися. Інформації в інтернеті про нього немає. Офіційний сайт не знайти. Замість цього Google видає сайт з пошуку роботи, продаж квартир в новобудовах, і третім в списку значиться сайт міської ради. Ми разом з жителями вирішили спробувати знайти інформацію завдяки безкоштовним запитам на сайт Міністерства юстиції України. Якщо люди розумні, мають інтернет, не дуже важко що здогадатися, як його знайти через державний реєстр, зробити безкоштовний запит. І знову ж таки бачимо, що ті ж самі особи тут залучені. І є кінцем винагороду одержувачем. І опять же таки все кришує, виходить. Прізвища – це відомі дуже прізвища, які наразі є депутатами від совісті України, Климко Ірина Григорівна, Хоменко Володимир Олександрович, ну і, понятно, що їхній великий пан, який їх покриває, це наш мер міста. Запитати у представників совісті України, чому люди скаржаться і вказують на них як організаторів незаконних продаж їх житла, ми вирішили телефоном. Зв'язатися з Іриною Климко не вдалося. Натомість Володимир Хоменко дав згоду поспілкуватися. Але, за словами чоловіка, нині він не має жодного відношення до скандального гуртожитку. Я вже більше року до цього підприємства ніякого відношення не маю. Ті підприємства, які продавали ми в своє время, ми продавали тим жильцям, які там жили, не самі всі. Вони були доволі щасливі. Згідно з відповіддю на запит від Міністерства юстиції України з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців від 17 жовтня 2015 року, у компанії «Житло Інвест Полтава» Хоменко Володимир Олександрович значиться як власник істотної участі та кінцевий вигодоодержувач. В цьому ж документі вказаний ще один вигодоодержувач – Євген Овсій. Він же і керівник ТОВ «Полтава Житло Інвест». Ірина Климко, про яку говорять мешканці горизвісного гуртожитку, тут значиться теж як кінцевий вигодоодержувач та власник істотної участі. Наступний дзвінок – керівнику ТОВ «Житло Інвест Полтава» Євгену Овсію. На запитання, чи має він спільних знайомих з міським головою та його сім'єю, відповідь була наступна. Ні, це все неправда, нікого я не знаю. Знайомих ніяких нету. Якісь питання будуть виникати, пусть подають в суд, і в судовому порядку можна буде все вирішити. Люди переконані, дії керівників ПАТ «Полтава Агротранс» щодо передачі гуртожитку іншій юридичній особі протиправні. Все робиться для того, аби приховати дійсного власника, тобто кінцевого вигодонабувача. Згідно документів, це Ірина Климко, Володимир Хоменко та Євген Овсій.
мешканці гуртожитку разом з юристами вважають, що в цій ситуації порушено закон України про приватизацію державного майна. Згідно нього, гуртожитки як об'єкти державного житлового фонду не підлягають приватизації. Фахівці говорять, ще у 1994 році тоді ВАТ «Полтава Агротранс» повинно було одночасно зі зміною форми власності передати гуртожиток у комунальну власність міста. І вже потім мешканці самі б мали приватизувати свої кімнати згідно закону про приватизацію державного житлового фонду. Але всупереч цього будівля була приватизована «Полтава Агротрансом». Даний гуртожиток будувався за державні кошти, але з впливом часу, відповідно різних дій і обставин, перейшло приватну власність, однак будувався він за державні кошти. І виходячи з вимог закону України про захист прав, забезпечення захисту прав мешканців гуртожитків, накладено мораторій на будь-яке відчуження, продаж, дарування, визнання в судовому порядку правосуддя, мораторій. Він закінчиться в 2019 році. Тоді можна буде вчиняти певні дії по реалізації. Однак на сьогодні продаж кімнат у гуртожитках заборонено.